Вітаю, друзі! Ну що, я обіцяв вам деякий час тому, що пригощу вас цікавими вишеньками на торті. Зразу скажу, їх буде дійсно декілька, і сьогодні буде перша. Не найсмачніша, але, мабуть, найдивовижніша. Вона про те, що Ощадбанк, державний банк, у зверненні до Віденського суду офіційно визнав, що Алі-Баба – це Андрій Єрмак. При цьому це не жарт, і більше того, вони визнали це у своєму зверненні до Віденського суду. Визнав на офіційному рівні. Але про все по черзі. Ощадбанк подав проти мене класичний СЛЕП-позов. Що таке СЛЕП? Абревіатура від Strategic Lawsuit Against Public Participation. Стратегічний позов проти участі громадськості. Це свідомо необґрунтований позов, які великі корпорації, політики, юридичні установи або заможні особи подають з метою залякати, подати цензурі або фінансово виснажити своїх критиків. Такі справи часто ініціюють, щоб замовкнути журналістів, активістів або звичайних громадян, які висловлюють свою думку з питань, що ставлять суспільний інтерес. Взагалі, це звичайне порушення 10-ї статті Конвенції по правах людини, про що я вже поговорив суддями ЄСПЛ, але це окрема історія. Вердикту суду не було. Ну і слухань по справам не було. Є запобіжне рішення про вилучення дописів до рішення суду по суті справи. Нічого більше. І я дуже чекаю на початок суду. Дуже. Ну чому? Ну зараз поясню. Так от, як я і сказав, в позові Ощадбанк багато чого пише. Але сьогодні нас з вами цікавить от тільки цей абзац. Якщо його перекласти, то виходить от такий текст. Публікація досі доступна на профілі відповідача у Фейсбук. Далі, цитую далі, Алі-Баба – це прізвисько Андрія Борисовича Єрмака, колишнього голови адміністрації президента України, якого часто називають другою найвпливовішою людиною в Україні, який пішов у відставку восени 25-го року після розслідування звинувачень у корупції. Слідчі називали Андрія Єрмака кодовим ім'ям Алі-Баба. Я навіть не буду казати, що це треш, тому що слідчі не називали Єрмака Алі-Баба. Так називали його члени того організованого злочинного угрупування. Вони кожному з своїх вони дали якісь прізвиська. Хтось став Че Геварою, хтось Карлсоном, хтось Шугарменом, хтось Алі-Бабою. І тільки завдяки Ощадбанку нарешті на офіційному рівні визнано Алі-Баба – член того ОЗУ. Це не жарт. Тож Ощадбанк у зверненні до суду стверджує, що Алі-Баба – це Андрій Єрмак. І це прям вишенька. Тому що ніде раніше у жодному офіційному документі не було підтверджено, що Алі-Баба – Єрмак. Більше, НАБУ та САП ніколи не стверджували, що Алі-Баба і Єрмак – це одна і та ж сама людина. Але на скрині ви бачили, що банк це стверджує. Ну які ж вони няшки? Погодьтесь. Або Ощадбанк, фактично Ощадбанку відомо, що це факт, або вони збрехали у зверненні до суду. Цікаво, тільки в цьому збрехали, чи чомусь ще, чи все правда? Навіть не знаю, що краще. Впевнений, що це буде вимагати з'ясування судді з допитом всіх носіїв інформації. Ще раз повторю, всіх. Якщо у когось з них є браслет на нозі, електронний браслет, то не може він виїхати з України, то буде по відеозв'язку в суді пояснювати це. Пояснювати, це він Алі-Баба чи ні? І не лише він буде це пояснювати, а далі буде ще цікавіше. І це зробив Ощадбанк. Більше того, це той самий Ощадбанк, яким раніше керував голова Нацбанку Андрій Пишний, якого він взагалі всю кар'єру свою робив з самого свого переїзду з Чернівців до Києва. І куди до наглядової ради Андрій Єрмак притулив Розу Тапанову. Вау! Знову Єрмак. Мабуть, теж знає все ж таки щось в Ощадбанку. А Роза Тапанова – це та, яка потім внесла частину застави за екс-голови Офісу президента. Це той самий Пишний, який миттєво їде у відрядження, як тільки отримує запрошення на ТСК. Мабуть, теж збіг обставин, нічого більше. Як, мабуть, і збіг обставин і те, що його згадують на плівках Міндіча в питанні Сенсбанку. Якщо ви забули, а я вам зараз нагадаю, оце. Тимур Міндіч, ти Пишного визвав? Рустем Умеров, а его нет в стране. Міндіч,
Вызови Сенс, там можно к админам. Там 3 варіанти, он просил. Можна к адмінам. Ну, як бачите, красиво. Так от, знову ж кажу, це той самий Пишний, якого згадують в цих плівках Міндіча. І, до речі, Пишний досі не пояснив, як так сталося, що його по команді Міндіча викликає до себе Умєров. І як так сталося, що всі, кого бажали бачити, люди з плівок Міндіча в наглядовій раді Сенсбанку, потрапили до неї. От всіх, кого вони перераховують на цих плівках Міндіча, були затверджені. Тож, приватні особи, які звинувачуються НАБУ і САП в тому, що вони займалися корупцією, формують корисну для себе наглядову раду, а їх призначають саме так. Ну, щоб їм було легше займатися своєю діяльністю. Це теж збіг обставин? Ну, так, мабуть. Як і те, мабуть, що у Вови, Андрія, Міндіча, Чернишова будинки поряд в династії. Це все збіг обставин. Ну, тому дуже цікаво. Далі буде ще цікавіше. Андрій Пишний, Ощадбанк дуже хотіли закрити мені рота. Тому вирішили зіграти у слеп-позив. І тут вони зробили помилку. Велику помилку, яку юристи вважають ненавмисним подарунком мені. Бо тепер я маю право не лише на зустрічний позов, а й на допит у суді відняв всіх, хто має стосунок до справи та розкриття інформації з усіх, ще раз кажу, з усіх питань у межах цієї справи. Всіх згадані, всіх, хто там є, всіх, хто є в допит. Це буде неймовірне шоу. Але ні, це не шоу. Це буде розбір того, як державна структура, якою впливають люди, які мають відношення до Єрмака, фактично намагаються закрити рота громадянина України. І тут буде багато цікавих питань, які висвітлюють не лише українські, а й європейські ЗМІ. Хочуть віддань, буде їм віддань. Я незабаром приїду до Відня і займатимуся цією справою. Але у всій цій історії є декілька вишенек на торті, від яких ви офігієте ще більше. Незабаром я викладу наступну. І коли я ці вишеньки показав журналістам, європейським журналістам, то вони стали в чергу, щоб це опублікувати у своїх виданнях. І це зробив Ощадбанк з Пишним. Ну, мої овації. Думаю, що на фоні історії з домами в династії ця історія заграє окремими барвами в європейських ЗМІ. Ну, до речі, не тільки в європейських. Вчора мені телефонували зі Сполучених Штатів, і вони вже знають про ці декілька вишенек і теж дуже хочуть отримати документи. Ну, а далі все зрозуміло. Увагу я привертати умію. І досягати результату теж. А кому треба Єрмаку окремо дякувати за це? Окремо Ощадбанку, пані Тапанової і Андрію Пишному. Браво! І це, до речі, лише початок. Бо далі будуть наступні вишенки. І ще одне. Не знаю. Може, Ощадбанк і Андрій Пишний знає більше, ніж хто такий Алі-Баба. Ні, з Алі-Бабою ми розберемося в суді. Більше того, я думаю, що за цією справою буде дуже важливо слідкувати в НАБУ і САП. І не лише там. Але мені цікава ще одна історія. Може, в Ощадбанку знають і хто такий Вова, для якого будують будинок в династії. Ну, бо Володимир Олександрович Зеленський не може поки з'ясувати для себе, хто той Вова, і не може навіть сказати, це він чи не він, це його будинок чи не його будинок. Але може Ощадбанку це можуть сказати. Не буду здивований. Після Алі-Баби не буду здивований взагалі. Єдине що, схоже, що ті люди, які це писали, мої таємні симпатики. Тому що вони допомагають мені в з'ясуванні багатьох фактів. Дякую їм за це. І окрема подяка, без всяких жартів і сарказму, всім тим, хто вирішив мені допомогти. Юристам, айтішникам, окремим громадянам, які захотіли підтримати мене в суді і будуть допомагати. І взагалі, я не очікував, що така велика кількість людей захоче допомогти. Хочу подякувати всім їм. Далі буде ще цікавіше. Тож, не забувайте ставити вподобайки, підписуватись, коментувати і поширювати це відео. Слідкуйте за каналом, повірте, буде ще більш цікаво. Окрема подяка вам всім за те, що ви підтримуєте ЗСУ.
Це значить донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Не буде ЗСУ, не буде наше майбутнє. України не буде. Тому гуртуємося всі навколо інтересів ЗСУ, задовільняємо їх, щоб у України було гідне майбутнє. І щоб все було Україна. Дякую вам. Тримаємось. Па-па.